хвилин грати ще у першій чверті. Келісен. Клуби з Одеського регіону провели матчі другого туру в українській баскетбольній суперлізі. Враження, яке за першим туром справило Одеса і Хімік, виявилося неомадливим. Южницька команда дійсно готова до старту сезону краще, що й підтвердила гра в Черкасах. Підопічні Віталія Степанівського розгромили черкаські мавпи 89-63, вигравши окремо кожну чверть. Відзначимо внесок американських легіонерів в успіх Хіміка. Кожен з четвірки Спенсер, Моріс, Джонс, Едвін набрав більше 10 очок. Особливо попрацював Спенсер, на рахунку якого 7 точних трьохочкових спроб. А ось легіонери БК Одеса не вразили. Так само, як і вся команда, за винятком капітана Андрія Агафонова. Старожил українського клубного баскетболу, 36-річний Агафонов, виявився в матчі проти будівельника тим самим єдиним воїном в полі, а точніше на паркеті. На рахунку Андрія 13 очок. Доля столичного матчу була вирішена в перші 10 хвилин. Одесити стартову чверть програли з рахунком 8-31. Надалі відрив тільки збільшувався. БК Одеса стала першою командою сезону 21-22, яка пропустила понад 100 очок за гру. Підсумок матчу 56-102.